Доброго ранку усім, хто дивиться нас від самісінького початку. Програма «Новий день». Доброго ранку тим, хто тільки зараз включив свої телевізори для того, щоб налаштуватися на подальшу днину разом із телеканалом «Миколаїв». Мене звати Галина Щерба, я продовжую ранкову програму. І дуже рада представити вам нашого гостя, автора багатьох програм, можна сказати, медійне обличчя, Олександр Пронкевич у нашій студії, директор Інституту філології Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Доброго ранку. Ви завжди до нас приходите із якимись новинами культурного життя не тільки вашими місцевими, вашого університету, а такими, що підносять наше місто до нових культурних висот. Сьогодні ви відкриваєте новий центр. Що це за центр? Чому саме у вашому університеті? Центр називається «Центр українських студій». Ну, щоб собі так люди уявляли, це не є якісь там вже сформована велика інституція, як там, наприклад, Український дослідницький інститут в Гарварді. Але завзірець ми маємо саме подібні установи. І чому українські студії? Тому що це, як ми кажемо, інтердисциплінарний дослідницький проєкт, до якого ми запрошуємо не тільки філологів, там, літературознавців, лінгвістів, а й географів, і істориків, і економістів, і філософів, і всіх, хто має з метою вивчення того, що таке, власне, українська національна ідентичність в нашому південному варіанті і конкретно з проекцією на Миколаїв. От зараз, можливо, дехто з наших глядачів послухали, що відкривається центр українських студій і уявили, як люди з чубами у вишиванках зайшли до кімнати, завішаної рушниками, і почали їсти стаці вареники. Що це буде відбуватися у цьому центрі? Ну, то може хтось хай їдять, то ніхто їм заважати не буде, бо і такий варіант є. Але насправді, я думаю, що особливо в Миколаєві, так, от зараз на наших очах народжується нова українська ідентичність, можна сказати, нова Україна. Яка вона? Вона не може бути, я думаю, в такому фольклорному варіанті, як ви сказали, тому що ну, тут аж занадто багато людей, які за цю пам'ять не можуть чіплятися. Це для них якийсь екзотизм, фольклоризм, якісь такі речі. Але і така українська ідея, така українська ідентичність, яка побудована на принципі модернізації, да? Тобто входження в широкий світ і при цьому збереження самих себе. І тому там люди будуть, я думаю, очевидно, в такому цивільному більше, як я зараз. Ну, неважливо, як будуть вдягнені люди, але головне, чим вони там будуть займатися. Я би ще сказав, що для мене головне, щоб вони були по-різному вдягнені. Хай вже ходять як хочуть там, хай у них будуть іракези, вишиванки, там, краватки, там, значить, будь-які інші речі, тобто, тому що принцип цього розмаїття. Чим вони будуть займатися? Вони будуть вивчати, власне, ту знакову реальність, яка нас оточує з точки зору різних наук, тому що ми ототожнюємо себе з певними знаками, з певними ідеями, але вони поширюються в різний спосіб, вивчаються абсолютно по-різному. Ми сьогодні запрошуємо всіх на 15:30 в університет імені Петра Могили, значить, до головного корпусу, в велику читальну залу. Там ще будемо показувати фільм, який називається «Тіні забутих предків». Чому саме цей фільм, чому саме сьогодні? Ну, сьогодні, тому що ми відкриваємо цей центр, але мені хотілося б, щоб саме цей фільм відкривав цей, був частиною цього заходу, тому що ну, цього року ми визначаємо 50 років від дня виходу в світ цієї кінокартини. І Миколаїв поки ще ніяк не відзначився в цьому плані. Тобто в Києві були покази, в інших містах були покази, якось
було, а ми якось, не знаю. Але ще одна причина полягає в тому, що для мене якраз Параджанов є тим взірцем, як треба будувати нову Україну. Він не був етнічним українцем, він був вірмянином, який народився в Тбілісі, Значить, він приходить і він практично дуже погано знає українську мову. Я думаю, що він взагалі її не знав. І він бере текст Коцюбинського і робить надзвичайно красиве, надзвичайно насичене емоційно і естетичне кіно. І в результаті це на сьогодні найвідоміший фільм український в світі. І, власне кажучи, він зумів зробити те, чого нам бракує. Він зміг розповісти українську історію так, щоб вона стала зрозуміла всьому світу. Ось ми хочемо так само з моїм центром трошки долучитися до цієї справи, розповісти про нас, про Україну, про Миколаїв, так, щоб ми вийшли за якісь наші побутові дрібниці або якісь наші внутрішні, тільки нам зрозумілі речі, і щоб нас почули в світі. Я хочу зачепитися зараз за слово «Гарвард», яке прозвучало ще на початку нашої розмови. Ви говорите про те, що будемо рівнятися на Гарвард, буде так, як... Що буде, власне, відбуватися і на якому рівні це буде проходити? Не тільки Гарвард. Я так просто сказав, щоб на мене спало. Але в Гарварді дослідницький інститут, український дослідницький інститут, він побудований так за тим самим принципом. Це не тільки літературознавство або українська мова, з чим у нас, як правило, пов'язується україністика. Але це історія, це географія, це різні-різні науки, які якби кожна під своїм кутом підходить до своєї певної проблеми. І потім ця проблема висвітлюється в такому багатовимірному розумінні. Це, власне, той принцип, який покладений. Але він не тільки покладений в основу діяльності Гарвардського дослідницького інституту. Подібні речі зараз я спостерігав в Німеччині, вони є в інших країнах. На жаль, україністика не так поширена в світі, як нам хотілося б. А скажіть, будь ласка, заняття, так як буде називатися, засідання в центрі? Зустрічі. Хто буде брати участь сьогодні і, власне, на який загал вони розраховують? Насамперед, звичайно, не науковців. Хоча я буду просити своїх колег, щоб вони викладали свої думки таким чином, щоб можна було зрозуміти, щоб людина з нормальною освітою, не спеціалізованою, могла зрозуміти, про що йде мова. Перший напрям діяльності – це методологічний семінар. У нас є певна кількість науковців, які займаються різними дослідженнями, не тільки в галузі україністики, наприклад, я займаюся там іспанською літературою, хтось займається американістикою, хтось займається англістикою, хтось займається там чим завгодно. Але у кожного з нас є якісь такі ідеї, саме з точки зору, як розуміти світ. Да? Тобто це ми називаємо методологією. І тому перший напрям буде методологічний семінар. Тобто ми будемо приносити нові ідеї, які постійно народжуються. Другий момент, ми хочемо створити таку кінолабораторію, яка буде займатися українським кінематографом. І третій момент – це власне дослідження Миколаївщини, Миколаївської духовної реальності. Але це не буде мати такий формат, як сучасне краєзнавство, де просто збираються факти, вони без інтерпретації, вони, якщо не вписати ці факти в такі глобальні міфи, ці факти залишаються купами фактів. Ось оці три напрями діяльності, які ми хочемо. Тому я думаю, що це буде відкрите для широкої публіки, у нас будуть обов'язково акції для широкого загалу, будуть і якісь там вузькі засідання. Вузькі. Кого б ви зараз хотіли б запросити? Я би хотів запросити, насамперед, моїх колег-науковців з усіх абсолютно навчальних закладів, які займаються україністикою, дослідженням української реальності і дослідженням нашого духовного миколаївського простору. Єдине, що я можу сказати, що ми будемо здійснювати відбір. Коли будемо друкувати текст або проводити конференції, це не означає, що всі, хто займається Миколаївщиною, можуть потрапити
там в книжки, які ми будемо друкувати. Тому що знову, ще книжки будете друкувати? 100%. Яке завдання подібних центрів? Вони збираються, ставлять проблему. Потім рік, два роки вивчають проблему, проводять конференцію, потім проводять ще одну конференцію, потім збираються і пишуть таку монографію колективну. Так працюють у всьому світі. Да? Але може бути будь-яка проблема, наприклад. Ми можемо книжку написати про існування телебачення тут, на Миколаївщині. Але це не буде просто історія телебачення. Але це має бути історія телебачення в системі тих ідеологічних змін і боротьби за владу, які відбувалися на цій території, значить, конкретно з прив'язкою до... Оце буде такий підхід. Якщо люди вписуються в цю парадигму, будь ласка, ми беремо всіх. Не тільки дослідження, але й аналіз. Абсолютно. Насамперед, аналіз, ну, те, що ми називаємо герменевтика, інтерпретація і вписування в широкі такі глобальні, ну, не хочеться вживати наукові слова, але це є таке слово парадигма. Дякую вам за ваш ентузіазм. Невичерпний. Дякую вам. Бажаю успіхів. Дослідження ці зараз дуже на часі, дуже актуальні. Я думаю, їх з нетерпінням будуть чекати багато людей. Дякую. Успіху, вдалого перегляду фільму і побільше подивимось учасників. Дякую вам. Я знаю, що у вас далі зйомка. І ще й успіхів на зйомці. І чекатимемо ваших нових програм, вашої появи у нашому ефірі.